Пане Романе, як зазначав пан Сирський про те, що зараз триває найбільш інтенсивна фаза боїв за Бахмут, що в обороні Бахмута є військова необхідність, командування наразі прораховує усі можливі варіанти розвитку подій. Розуміємо, що не можете нам розповісти про те, які варіанти розраховуються, але поділитися оперативною інформацією, що наразі відбувається у Бахмуті, були б вам дуже вдячні. Ми з батальйоном «Свобода» зараз знаходимося на бойовому злагодженні. Зараз хлопці з 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» міцно тримають оборону близько позиції, де ми перебували. І інші підрозділи кріпко тримають оборону, дуже кріпко дають кацапам по зубах і нищать їх там пачками. Кацапня намагається перти, кацапня пере як з великою напругою, валять з усього, чого можуть, дуже накривають артою. Різні типи РСЗО, АГС, СПГ. Великих успіхів не мають, хоча і бувають там, що вони там щось досягнули, якихось результатів. Великих результатів в них немає. За кожну якусь посадочку вони ложать там сотні своїх цих бойових шакалів. Сточують там свій бойовий потенціал. Я щиро сподіваюся, що під Бахмутом вони будуть відбиті, дуже крепко там получали і получать до кінця по зубах. І звідти почнеться наш анонсований наступ. І ми дійдемо, ну, мінімум, то до кордону, а далі будемо чекати на краще. Раніше багато хто з військових експертів заявляв про те, що Бахмут не має такого стратегічного значення, що надто багато наших військових там, на жаль, помирають. Зараз, а чи можемо ми говорити про те, що Бахмут має велике стратегічне значення? Кожна ділянка нашої землі, кожне місто, кожне село, кожна будь-який клаптик нашої української землі для нас має величезне значення. Тому що, так, на жаль, хлопці гинуть. Це війна. Всі вони в нашому серці, всі вони титани і вічні захисники. Та все ж під час наступу, а рано чи пізно нам потрібно буде відбивати наші міста, ті, що кацапня зараз, на жаль, захопила. Під час наступу втрати, на жаль, більші, ніж коли оборона. Тому Бахмут тримається, Бахмут стоїть, Бахмут б'ється. Криваво б'ється, жорстоко б'ється, але б'ється, залишається і буде українцем. 100% ми в це віримо, завдяки вам таке це відбудеться. Пане Романе, чи спостерігається зі сторони Російської Федерації збільшення особового складу? Я маю на увазі як про військо, я маю на увазі так і про збільшення постачання техніки. Тобто, чи намагаються вони от всі свої сили, всі свої резерви кинути і, наприклад, там відвоювати, тому що от не вдається їм? Ну, ні для кого не секрет, що на кацапі йде прихована мобілізація, що там грибуть всіх, кого можуть. Переконаний в тому, що там багато хто ховається і намагається, щоб не піти, там хотілося б в те вірити. Та все ж мобілізація там триває. Кацапня там йдуть розмови про те, що вони вже хочуть зняти з глибоких тилів резервів, там танки Т-54, Т-55. Ці бляшанки, які, ну, це техніка сторічної давнини, це жах. Та все ж таки наша піхота, для нашої піхоти це величезні проблеми, тому що, як би воно не було, це стара радянська техніка, але це важка броньована техніка, і однозначно вона не витримує ніякої критики і ніяк не може стояти в порівнянні з новітньою технікою, що надається нам і планується, що буде надаватися нам, там, типу, танку «Леопарди» або ж подібне. Та все ж для піхоти, для нашої, це величезні проблеми може створити. А кацапня таким чином намагається хоч щось досягнути. Я думаю, що з монументів познімає там Т-30, четверті, покидають ті бляшанки. Ну, власне, з одного боку, чим старіше, тим воно більше, його простіше знищити, з одного боку, а з іншого боку в них їх тисячі, на жаль. І це так, це створює величезні трудності. Про ситуацію в Вугледарі хочу також у вас запитати. Вказується про те, що там
принципі, ні для кого не секрет, що там внутрішні йдуть розборки між армією Російської Федерації і так званою армією Пригожина, вагнерівцями. Кажуть, що вони воюють уже між собою і що от армія Російської Федерації намагається взяти Вугледар, а армія так звана Пригожина намагається взяти Бахмут і принести Путіну на підносі і показати про свої досягнення. Про ось цю таку боротьбу всередині самої Російської Федерації. Що можете сказати? І чи відповідає це дійсності за вашими спостереженнями? Ну, власне, то ж насправді добре для наших. Вони там між собою гризуться. І чим більше вони гризуться, тим більше розпорошена їхня увага. Ми з батальйону «Свобода» ми перебували на південних околицях під Бахмутом. Зараз там хлопці 4-ї бригади. І те, що з ними спілкуванні нам говорять, то контингент кацапів не зменшився. Їхній наступ вони пруть. А те, що в них там є проблематика всередині, якась, те, що вони там покидали цих новомобілізованих терористів Вагнера, там, що вони їх там не забирають, це свідчить якраз таки про те, що в них є величезні внутрішні перепитання і внутрішні проблеми. Я щиро сподіваюся, що вони там внутрішньо один одного поперегризають, і перейде оця вся історія, що вони там повернуться десь на кацапі і почнуть там стрілятися. Це могло бути правильно, ніж те, що ми спостерігаємо, ці страшні дії, що відбуваються на нашій Богом даній землі. Щоб воно в Україні, то це найгірше. А то, що вони там гризуться між собою, то нехай повертаються до себе в кацапі і там потім поперевбиваються. То всім на то буде все рівно, всьому світу все рівно. Тому що кацапі, я щиро сподіваюся, що ця недоімперія рухне, то й недоімператор бункерний теж десь там здохне, що ніхто й не знатиме, де він похований. Тобто це я щиро сподіваюся, що така якась кара має бути.